За оцінками наших західних партнерів, в першу чергу, справи йдуть в правильному напрямку. Цифри, які щойно були наведені міністром фінансів і головою Національного банку, свідчать про те, що є реальні перші чіткі сигнали стабілізації фінансової системи країни. Хочу всім нагадати про те, що тоді, коли перший раз уряд зайшов в урядові кабінети, це було 27 лютого 2014 року, на рахунках державного казначейства було аж 108 тисяч гривень. Сьогодні рахунки державного казначейства без іноземної валюти мають вже 45 мільярдів гривень. Це є фактом того, що нам вдалося стабілізувати економічну ситуацію, але ще надто багато повинно бути зроблено. Саме завдяки спільним заходам уряду і Національного банку ми тримаємо фінансовий сектор в стабільній ситуації. Дуже багато зроблено в банківському секторі, я особливо шаную тут позицію Національного банку країни. І це нам дало можливість профінансувати безпрецедентні видатки на національну безпеку і оборону. Це майже 100 мільярдів гривень. Друге. Після проведених заходів щодо стабілізації економічної і фінансової ситуації в країні, рішенням уряду прийнято підвищення заробітних плат, пенсій і соціальних стандартів саме з 1 вересня поточного року. І я очікую, що парламент проголосує відповідні зміни, як і проголосує закон про списання і реструктуризацію українських боргів. Саме завдяки накопиченим коштам на єдиному казначейському рахунку, ми зможемо до кінця року профінансувати національну безпеку, оборону, армію і соціальні стандарти. Тобто до кінця поточного року ці накопичені кошти стали для нас подушкою. Подушка, яка буде використана для закриття державного оборонного замовлення і фінансування всіх видатків, для фінансування всіх видатків по національній безпеці і обороні і для виплат підвищених зарплат і пенсій. На нашій Раді фінансової стабільності ми будемо обговорювати подальший план дій щодо стабілізації фінансової системи і закладення підвалин до економічного зростання.